У Коцуренєшка отриманий турнір у малим футбалу за ветеранов у рамиках спортских бавискog Jaša Bakov. Участвували 4 екипи, 2 коцурски, екипа з Нового Рахова і РКЦ Новий Сад. Бавилоше по системі кажде з каждим і, хоч було мені екипи, як звичайно, указане добре бавиsko. А šitski miri i preporučenja kriznog štabu počitовani, kad u pitanju хвильковий епідеміологійний стан. Тут ми дзешко на тій границі маємо 4 екипи з 29 збав'ячок, takže evo tu sme i ajde se še vari ipak to na otvorenim ta. Може квалітет був добрий. То екіпи, котрі кожного року участвують, добре Хібел Дюрджов, котрі порядний тіж так. Međutim, to ekipi, ktorí prišli, думам, že znaju baviti s fotbal, co ju ukazali nješka. Najljepše na stretnucu odbavili Novosadjanje. Вони освоїли тогорочний турнір з Оспійцом Абодамі, келю мала і другопласована перша екіпа домашніх коцурців, але Новосадяні мали лепшу гол розлику, треці були Ораховчані, а четвертий коцур – друга екіпа.